Закарпатті заборонили до 28 серпня продаж алкоголю в нічний час та ввели інші обмеження. Рада оборони області прийняла рішення заборонити у період з 22 години вечора до 8 ранку впродовж 24-28 серпня роздрібну торгівлю алкогольними, слабоалкогольними напоями та речовинами, виробленими на спиртовій основі. Обмеження поширюється і на заклади ресторанного господарства. Під забороною залишається продаж вказаних напоїв працівникам правоохоронних органів, військовослужбовцям ЗСУ, Національної гвардії України, територіальної оборони та інших військових формувань. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 507, рішення Ради є обов'язковим для виконання місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, підприємцями, установами та організаціями, які розташовані на території області та громадянами.